Мене жартують. Пані пана. Ах, така стидлива, я не думаю. Окей. Вже кожен дістав тебе. Що ти там? Дай поздоров'я. То так би я не була. Ща розпустила, та й зацяла цвести, як ця не оженю, як ця не оженю, то писав листи, як ця не оженю, як ця не оженю, то писав листи. Добре сказали. На здоров'я. Дай Боже, дай Боже. Я не буду тепер п'яти, бо так у мене покаже на фільмі. О, так. Буде, буде, брала. Я буду тримати, я буду тримати. Ні, але він не має. Ні, то хоче сумати. Я не стояла з молодим рекрутом, щоб я не стояла. Аж там, де біла капуча, там ще розходять, бачите? З молодим рекрутом я собі стояла, аж коли запіли на дерево дуляла, щоб не запіли на дерево дуляла, щоб не запіли на дерево дуляла. На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоб не сварила, щоб мати не почула. Мало п'ятися. Мало п'яти, та грація. Ми б співали, сели б я майшеньку кашу. Володимир, я фотографую все. Ну? А ну? Всі в церкву зіхували. Ні, добре, добре, пані, співаю. Ви щось співали? Ви чули вони співали? Ну? Ой, ба. Бадам були, бабку питали. Там на горі собі до голови стебеньки, наступай ми. Та стивайте. Мила, то купи, мила, то купи.
Але добре. Добре. Ми ще сходимо на там ту лінію, на там другу. Вон десь. То вона то знає, махає рукою на до мене. Я до неї, а не буду ворогом. Стої, стої. Лише я уронку, де
Вода колі миє, не радко зажоритися, саме серце миє, не радко зажоритися, саме серце миє. Ой, поїхав на чужину, та й там і загину, свою рідну Україну навіки покину. Свою рідну Україну навіки покину. Казав собі висипати високу могилу, казав собі посадити голові калину, казав собі посадити голові калину. Бо тут пташки плели дати чи калину їсти, бо тут мені приносити до України вісти. Пташки позлітали, цвіт калину з'їли, але йому молодому правди не повіли. Полюбив, мала скорчилася. Ноти. Я мене не так все накручено. Чому я нігде? А я йду, може, візьму котельки з тобою. Це ж я світло, то ви кажи, так? О, я би заспівала, хоча не хочу. Так, співай. Щоб... Моя, моя мужа, мужа я мала, малая мужа піляка, і не зробити тільки, і не зробити тільки мене, прийде до дому. Прийде до
Я щось і той вовк, тому кава.